телеканалі «Суспільне з Запоріжжя» триває 21-ша доба героїчного протистояння підрозділів Сил оборони України, українського народу проти російських загарбників. Отож, про головні події на цю годину поговоримо просто зараз. Російські окупанти із гвинтокрилів обстріляли цегельний завод у Малій Токмаці, а також завдали ударів по місту Запоріжжя. Про це розповів речник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Арєф'єв. Окупанти систематично наносять авіаційні удари з Мі-24 по одному з населених пунктів у Пологівському районі та обстріляли одну з дев'яних місцевостей із мінометів, а іншу з гранатометів СПГ. Внаслідок обстрілу із міномету одного військовослужбовця було поранено. Також противник наніс удари гелікоптерами парами Мі-24 по цегляному заводу у Малій Токмачці та завдав удару по Олександрівському району міста Запоріжжя. Там пролунав потужний вибух. Натомість українські військові нанесли вогневе ураження по скупченню техніки противника, а також знешкодили підрозділ окупантів, повідомив Іван Арефьєв. Уразивши 3 автомобілі «Урал», один військовий броньований автомобіль позашляховий ГАЗ-2330 «Тигр» та мінометний розрахунок окупаційних військ Російської Федерації. Сьогодні зранку близько 5 години ранку у Запоріжжі ворожі ракети потрапили у район залізничного вокзалу Запоріжжя-2 та район ботанічного саду. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Сьогодні по вокзалу Запоріжжя-2 вдарили ракети, в гуртожитку і в корпусах повилітали вікна, і машинки наші, і в нашому національному університеті. Як повідомляється на фейсбук-сторінці «Укрзалізниці», на станції знаходилися приміські поїзди без пасажирів. У них пошкоджено вікна. Персонал та пасажири не травмувалися. Через обстріл були скасовані приміський рейс Запоріжжя-Канцерівка. Поїзд сполучення Запоріжжя-Синельникова відправився о 9:30 зі станції Запоріжжя-Ліве. Відправлення всіх приміських поїздів, які вирушали зі станції Запоріжжя-2, буде тимчасово перенесено на основний залізничний вокзал міста. Щойно отримали інформацію, що із Енергодара вирушила колона із 70 автомобілів. Люди евакуюються до Запоріжжя. Усі подробиці у наших наступних випусках. 3 вантажівки із гуманітарною допомогою прибули до гуманітарного хабу Запоріжжя. Тут збирають речі для вимушених переселенців та військових, каже координаторка закладу Інна Мігуля. Тему продовжать кореспонденти Суспільного. До російсько-української війни Тетяна Арасланова мала власний бізнес з продажу металобрухту. Жінка каже, в перші дні вторгнення одразу пішла допомагати військовим. Спочатку у нас там волонтери допомагали військовим на Васильівці. Я ліпила сама дома вареники, розвішувала об'яву, щоб люди приносили в кафе крупи, там, щоб борщ варити можна було. І все. Отак. А потім сусідка сказала, що тут є допомога, я прийшла сюди. До гуманітарного хабу привозять речі з-за кордону та Західної України. Це постіль, одяг для дорослих та дітей, взуття, ковдри, матраци тощо, розповідає Інна Мігуля. Речі абсолютно різні. Більша частина цих речей – це речі в гарному, дуже гарному стані. Є зовсім нові речі. Ті речі, які ми вважаємо непридатними для того, щоб віддати як допомогу людям, ми віддаємо волонтерам, які плітуть маскувальні сітки для наших воїнів. Усі речі тут сортують за категоріями та розмірами. Частково вже передали військовим та людям, що приїхали з окупованого Маріуполя, каже Інна Мігуля. За її словами, наразі поповнили запаси гуманітарної допомоги. Кількість людей, що намагаються виїхати зеленим коридором з Маріуполя, Бердянська та інших населених пунктів Запорізької області, збільшується щодня. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
12 день в окупації російських військ знаходиться атомна електростанція та місто Енергодар. Вранці 16 березня на території станції з півсотні одиниць ворожої техніки та російські війська. Про це повідомили у телеграм-каналі державного підприємства «Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». На території атомної станції окупанти продовжують підривати снаряди та міни, що не розірвалися. Роботу атомної електростанції забезпечує український персонал станції. Проте всі технічні рішення вони мають погоджувати із командиром російських збройних сил, йдеться у повідомленні. За інформацією на сайті Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб, радіаційний фон на території області залишається без змін та не несе загрозу життю та здоров'ю населення. В умовах воєнного стану продовжують допомагати людям волонтери із міжнародної благодійної організації «100% життя Запоріжжя», зокрема наркозалежним, хворим на СНІД, туберкульоз та гепатит. Як допомагають містяни, а також тим, хто опинився на тимчасово окупованих територіях, розповідають журналісти Суспільного. Запоріжець Сергій торік звільнився з місць позбавлення волі. Суспільному розповів, що у в'язниці волонтери благодійної організації «100% життя» допомагали йому вилікуватись від туберкульозу та гепатиту С. Надавали також юридичну, психологічну та гуманітарну допомогу. Вони мене зустрічили, привезли на тубдиспансер. Вони мене зустріли, привезли до тубдиспансеру, там мене взяли на облік і я ще півроку лікувався. У цей час волонтери надавали мені сертифікати на закупівлю продуктів харчування на 200 гривень щомісяця, а також безоплатну юридичну допомогу. 41-річний запоріжець Анатолій заразився на вірус гепатиту С ще в юності у стоматологічній клініці. Нині продовжує лікування. Буквально кілька років тому я дізнався, що все це лікується, і лікується дуже просто. 3 баночки ліків, які вживають один раз на добу протягом 3 місяців. І про хворобу можна забути назавжди. 1 баночку ліків я вже використав і спілкуюся з психологом Людмилою з цього центру. Вона нам тепер просто рідна людина. За підтримки волонтерів повністю вилікувався від гепатиту С і 42-річний запоріжець Олександр. Теж стоматологія, да, теж, печень. Де ж стоматологія? Коли перевіряв стан печінки, виявилося, що у мене гепатит С. За допомогою волонтерів дізнався, що його можна вилікувати. Пролікувався і зовсім забув про хворобу. Вживати наркотики 33-річна запоріжанка Олександра почала, коли пережила особисту трагедію. Однак через те, що вона не повністю здолала залежність, продовжує консультації з психологом, розповіла Суспільному жінка. У мене загинула сестра старша. Не загинула, вона померла, скажімо так. І в мене з'явилися друзі. Я несла гроші, а вони мені ділилися зі мною, скажімо так, цим препаратом. І через буквально невеликий час я вже була звикша до цього. І вже не могла я нічого без цього препарату робити. І воно все взаємодія психічного і фізичного стану. Якщо ти будеш лікуватися тільки фізична залежність, тебе так не вийде. Треба ще, щоб тебе підтримували і твій психічний стан. І люди дуже допомагають цьому. В обласному центрі психологи та соціальні працівники працюють в очному режимі та в системі онлайн. Ліки розвозять по адресах клієнтів, розповідає голова правління Запорізького осередку Ірина Дорошенко. Однак, за її словами, найгостріша проблема зараз – постачання ліків в окуповані регіони. ВІЛ позитивним та хворим на туберкульоз. Надважливим є на сьогоднішній день забезпечити всіх людей необхідною антиретровірусною терапією та протитуберкульозними препаратами, які є життєво важливими і прийом яких не можна переривати. Тому ми намагаємося доставити ліки за допомогою Червоного Хреста через ці гуманітарні коридори. Ліки, що пакують і потім передають до товариства Червоного Хреста, не доїжджають до Бердянська, каже Ірина Дорошенко. Вже декілька днів не може доставити туди ніякий гуманітарний груз, тому що попав обстрілюючи і
беруть ополон, ну, різні. Навіть Червоний Хрест? Навіть Червоний Хрест. Тобто Енергодар, Васильівка, більш-менш, ну, тобто проблем немає на сьогоднішній день. Наразі поки Бердянський, Токмак, ось Чернігівка, ось цей напрямок поки є неможливо. Нагадаємо, міжнародна організація 100% життя допомагає 1500 жителів Запорізької області. Її послугами користуються хворі на СНІД, туберкульоз, гепатит, наркозалежні. Новини на Суспільному, Запоріжжя. І поки це всі новини. Бережіть себе та до зустрічі.